Государственные больницы финансируются с государственного бюджета, а казенные должны самофинансироваться. Это фактически банкротство и сокращение реальных коек. Неправда. Лікарні досі отримують державне фінансування, тільки тепер через Національну службу здоров'я, а не через медичну субвенцію з бюджету. Саме для цього вони перетворилися на казенні підприємства. На додачу до державного фінансування лікарні можуть фінансуватися через платні послуги. Що таке дефолт? Дефолт – це невозможність виконати свої обов'язки перед внешніми кредиторами. Вас волнует, как будут жить внешние кредиторы без выполнения Украиной своих обязательств? Маніпуляція. Дефолт – це не лише інтереси кредиторів, а й суттєві негативні наслідки для всіх українців. Після дефолту доведеться зменшувати витрати державного бюджету. Скоріше за все, будуть скорочені капітальні видатки, наприклад, на ремонт доріг. Чекати підвищення пенсій також не варто, а от падіння гривні внаслідок дефолту – цілком ймовірне. Уряд не має ніякого відношення до введення карантину. Карантин був введений набагато раніше, на тиждень, на півтора, на два тижні, ніж це зробив уряд мерами міст, обласними радами, міськими радами. Маніпуляція. Лише Чернівецька область та місто Суми розпочали місцевий карантин на тиждень раніше, ніж уряд. Решта регіонів орієнтувалися на постанову Кабміну.